Так. Перше. За тривалий час почався дощ. Ну, принаймні тут, у Львові, і він мене застав. І це офігенно. Ну, правда, я під нього трохи попав, а я йшов в босоніжках. І це не дуже прикольно. Але круто. Вода, яка падає з неба. А ще перед цим був грім. Такий сильний. Бабах! І я офігів. Я так кайфую від такої погоди. А що нового? Я пробував розібрати трохи Моцарта. Але трохи збився і забув, як там взагалі грається. І надто сильно над цим не заморочувався. Я зараз сподіваюся, що шум від дощу мене не перекриває. А також, що ще? По процентовці я просто не встиг на неї. У мене закінчився інтернет, і через це мені ой-ой-ой-ой-ой сказали. Також по всім результатам у мене там фігня, у мене всього мало, і це точно не 60%. Так що буду це виправляти, зараз буду сідати і креслити фасади. Їх дуже добре розкреслювати, прикрашати, там всякі оці от балконні огородження і все в такому дусі. Тільки що повернувся з хору, співав там буквально годинку. І в неділю у нас буде концерт на кладовищі. Блін, я знову забув, що треба перевернути телефон, щоб постійно дивитися туди. А так я дивлюсь на кнопку. Так, у нас буде концерт на кладовищі, ми будемо співати Франку. На Личаківському, який там лежить, спочиває. Дам. Я так граю, щоб ніхто не впізнав, що це таке. А ще я хотів сказати, що я по дорозі назад помітив багато равликів. Тобто, які на стебельках, на травинках сиділи, от, що дивно. І я так зрозумів, що це вони перед дощем якраз виповзають, готуються, щоб їх не затопило. Буквально сьогодні я дізнався, ну, почав слухати, дізнався про Шопенгауера. І деякі його моменти з сприйняттям світу дуже прикольні. Тобто він розказує, що індивід, взагалі світ навколишній залежить від двох чинників. По-перше, це зовнішні, які можуть якось там змінюватися, такі всякі там випадки траплятися, і від внутрішнього, від типу людини. Там може бути сангвінік, флегматик, меланхолік, і холерик, оці психотипи. І сенс в тому, що дивлячись, яка ця людина сама по собі, як вона сприймає світ, від цього дуже сильно залежить її життя. Бо, наприклад, це все звучить дуже банально, але це прикольна ідея, і там прикольно він її розвивав. Якщо не помиляюся, книжка називається «Афоризми Шопенгауера». Але вони мають, ці афоризми мають чітку структуру. Да. І, тобто, він розказує, що, наприклад, деякі люди, вони через своє сприйняття світу, вони... Бляха, я забув все, що там казалось. Коротше, через своє сприйняття світу вони там позитивні менше страждають,
Ну, тобто, менше там страждань, менше всяких бід, тому що для кого це може бути беда, для кого це може бути штовхом, для якого поштовхом маленька річ, взагалі незначна, може поштовхом бути до суїциду, а для іншої людини до це взагалі буде дуже вагома причина повинна бути і статися, і в житті накопичитись так, щоб це сталося. Такий розчет. І ну перед цими роздумами про сутність людини, там був момент, коли він розсуждав, ну, роздумував про про смерть, що смерть — це дуже великий страх, що фактично це як відсотки, ну, життя — це відсотки, які просто розраховуються. Ну, коли ми вмираємо, ми якраз закриваємо наш борг, розраховуємося. І що, хто придумав, що це дар? Хто придумав, що це навпаки, це борг, який треба виплатити. І багато хто боїться його виплачувати. Так. Ну, а потім розказувалось про оці от сприйняття людиною світу, і що фактично від цього все залежить. І що є два великі горя, а це печаль і скука, між якою людина постійно коливається. Фактично, і вона проявляється як внутрішня, і зовнішня. Зовнішня — це коли ти бідний, і тобі дуже хріново, у тебе горе через твою бідність, тяжко. І коли ти багатий, то ти навпаки, тобі скучно через це багатство. А внутрішньо — це, як же це пояснювалося? Ну, це пояснювалося тим, що якщо у тебе все добре, все шикарно, то ти цього не помічаєш, і тобі скучно. А якщо тобі погано, то тобі фактично погано, і ти від цього страждаєш. Ну, ти страждаєш і розумієш, як тобі погано без того, що в тебе і так було, але ти не цінив. Це також він зазначав, тобто, що всі насолоди, звичайні, які з людиною завжди, вони не відіграють такої ж ролі, як всі нещастя. Тобто, коли ми щось втрачаємо, ми дуже жаліємо, але коли це у нас є, ми цього не помічаємо. Така банальність, але насправді щось в цьому є. Ну, в принципі, це, хоч його називають песимістом, але така позиція, що все залежить від людини, і все залежить від сприйняття світу, вона трохи надихає. Тобто, ти розумієш, що можна жити. Можна жити, і це в нього нібито був термін, що земля — це тюрма, це клітка. І в такому світі можна жити. Не просто існувати, а жити, насолоджуватись життям. Та. І, мабуть, на такій життєузгоджуючій ноті я і закінчу. Все, пока.